Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. 40 років тому, 26 квітня 1986 року, світ сколихнула аварія на Чорнобильській АЕС, найбільша в історії ядерної енергетики. До цієї сумної річниці Національний банк України презентував нову пам'ятну монету, присвячену героям-ліквідаторам, тим, хто врятував світ 40 років Чорнобильській катастрофі. Саме цій монеті й буде присвячений сьогоднішній огляд. Тож запрошую вас скоріше підписатись на канал, якщо ще не підписані, та починаємо. Монету презентував голова НБУ Андрій Пишний під час відкриття виставки «Чорнобиль 40 років по тому. Історія, що зобов'язує». Працюючи над монетою, ми прискіпливо шукали правильну тональність. Вона мала бути доречною з погляду пройдених 40 років та водночас резонувати з тим, що і сьогодні Україна постійно відчуває загрозу техногенної катастрофи через повномасштабну війну. Тож, з одного боку, ця монета є нагадуванням, що подібне не повинно повторитися. Ще одне символічне завдання монети – подякувати усім ліквідаторам Чорнобильської катастрофи, які стали щитом для країни. Тим, хто врятував світ. Саме так ми і назвали монету. І ця назва перегукується з одноіменним пам'ятником, встановленим у Чорнобилі у пам'ять про пожежників, які в перші хвилини аварії прийняли на себе удар вогняної стихії. Українці пам'ятатимуть їх відданість і той біль, що пронісся усією країною, сказав під час презентації монети голова НБУ Андрій Пишний. Події 26 квітня 1986 року – це страшні спогади для мільйонів українців. 40 років тому, 26 квітня, світ сколихнула Чорнобильська катастрофа, найбільша в історії ядерної енергетики. Вибух на 4-му енергоблоці ЧАЕС спричинив забруднення радіоактивним цезієм 3/4 території Європи, призвів до евакуації понад 90 тисяч осіб, до людських втрат, масштаби яких повністю і досі неможливо визначити, руйнівного впливу на здоров'я населення і довготривалих екологічних наслідків. Утім, Чорнобиль став не лише символом трагедії, а й місцем безпрецедентного людського подвигу. Близько 600 тисяч людей – військові, пожежники, медики, інженери, водолази, будівельники, науковці, добровольці – долучились до боротьби з невидимою загрозою. Ризикуючи власним здоров'ям і життям заради безпеки інших, ліквідатори наслідків аварії працювали в умовах надзвичайної небезпеки, часто без належного захисту. Їхній подвиг зупинив поширення катастрофи та зменшив її наслідки для мільйонів людей у світі. Десятки ліквідаторів загинули в перші дні та тижні після аварії, а в наступні роки було зафіксовано тисячі передчасних смертей, які пов'язують із впливом радіаційного опромінення. Пам'ять про ліквідаторів – це болісне нагадування про високу ціну, сплачену людськими життями, здоров'ям і зруйнованими долями. Водночас, це застереження для світу. Там, де ціна помилки вимірюється такими втратами, немає місця безвідповідальності чи байдужості. Пам'ятна монета присвячена учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції. До усунення наслідків найбільшої в історії людства катастрофи були долучені військові, пожежники, правоохоронці, медики, науковці і добровольці, які ціною власного здоров'я та життя зменшили масштаб трагедії для мільйонів людей в Україні та за її межами. Назва монети перегукується з найменуванням пам'ятника, який створено пожежниками у Чорнобилі, тим, хто врятував світ. Автор проєкту Іван Симонов. У пам'ять про своїх колег. На аверсі монети розміщено напис «Чорноб», у якому перші дві літери стилізовано під число 40, що символічно поєднує часовий вимір трагедії з її назвою, а незавершене зображення букви «Б» відіграє роль композиційного переходу до реверсу. У верхній частині композиції розміщено малий державний герб України, напис «Україна» та рік карбування монети – 2026. Зверху ліворуч зображено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Унизу монети номінал 5 та графічний знак гривні. На реверсі монети розміщено напис «Біль», який за змістом перегукується з незавершеним словом на аверсі, а також нагадує про страждання, спричинені наслідками Чорнобильської катастрофи,
і глибоку скорботу, що назавжди закарбувалась в колективній пам'яті. У верхній частині композиції напис «40 років Чорнобильської катастрофи». Номінал монети 5 гривень, матеріал карбування Нейзільбер, маса монети 16,54 грами, діаметр 35 мм, гурт рифлений. Категорія якості карбування спеціальний uncirculated. Тираж випуску монети 50 тисяч штук оголошений та 35 тисяч штук фактичний. 27 квітня 2026 року НБУ реалізовував монету за ціною 242 гривні. На сьогодні досі достеменно не встановлені причини цієї аварії. Неправильно спроєктований реактор, непопереджений персонал станції про рівень небезпеки, що ставлять такі аварії. Ба більше, громадянам тодішнього СРСР не одразу сказали про те, що там сталося, а масштаби приховувало як керівництво станції, так і керівництво вже неіснуючої держави. Назавжди в нашій пам'яті мужність тих, хто стримав катастрофу, віддавши власне життя і здоров'я заради порятунку інших. Це вже друга пам'ятна монета, що НБУ присвячує цій трагедії. Ще в 1996 році, на 10-ту річницю, була випущена монета в 200 тисяч карбованців. Про неї у мене також є огляд на каналі, закріплю його у підказках до цього випуску, також рекомендую до перегляду. Залишайте ваші враження від монети в коментарях та діліться, чи виправдала вона ваші очікування в дизайні. Обов'язково ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі!